Проведенню фестивалю вуличної їжі передував цикл телепередач про скурівські смаколики, який стартував у серпні. У рамках програми «12 кращих ресторацій Хмельницького» вправляються у майстерності приготування традиційних подільських страв. Саме їх вони й представлятимуть на фестивалі. Я побувала більше, ніж в 50 країнах світу, ну і відповідно куштувала страви, які там готують, національну кухню. І можу сказати, що от наші подільські смаколики взагалі нічим не поступаються стравами, цим делікатесом закордонної кухні. На фестивалі вуличної їжі кухарі ресторацій обласного центру дивуватимуть краян смачними стравами, приготованими в кращих традиціях подільської кухні. Серед них драглі, тарату та шулики з маком. А ще познайомлять зі стравами-бестселерами та новинками меню. Нам дісталося готувати, перш за все, це вареники по-подільськи. На фестивалі ми будемо готувати від 4 до 7 видів вареників. Ми будемо готувати одну з найулюбленіших страв наших маленьких гостей – це бургер. Також будемо готувати наші фірмові страви – це стейк а-ля Рома і стейк Нью-Йорк. Крім частування, у програмі фестивалю – виступи музичних колективів та експозиції автентичного мистецтва. Будуть виставка антикваріату, буде можливість подивитися якісь автентичні українські костюми. Тобто це буде проведена, я б сказала, така ниточка від минулого до сьогодення нашого Поділля. І найголовніше, напевне, для нас, для Поділля-центр, це те, що ми хочемо присвятити оцей фестиваль 25-річчю нашого телеканалу. На гостей заходу також очікують розіграш призів, фотозони та можливість долучитися до благодійної акції. Тож не пропустіть одне з найяскравіших та, безсумнівно, найсмачніше дійство цієї осені – перший фестиваль вуличної їжі про скурівські смаколики.